і висіло на сайті проєкту регуляторного акту. Всі залучалися до надання пропозицій. Потім це рішення, спочатку проєкт рішення, вийшло прийняте рішення. Тут була стаття десь вересні, була стаття в городі Ана на Охтирському кварталі. Потім вже на початку цього року ми давали інформацію на офіційному сайті міської ради і на соціальній мережі Фейсбук. Ну, кожному, вибачте, що... Ні, ну я маю на увазі, що до принципу інформація бігли світу. Крім того, були збори підприємців. Це все обговорювалося, це все враховувалося всі їхні пропозиції. Отож, тому і не получали. Ні, так. Це у мене питання більш. Ну, а хоче питання до вашої пропозиції. Тут у нас є якісь... Ну, це ж стосується в основному всі пункти оцих змін. Про зміни всі, так? Є тут один пункт, останній пункт, де... Туренко? І що тут у нас? Ну, опять же, такі старі рішення, тут неорієнтовної площі не було, і ці дорогу призначення, і надавалося рішення на провулок спортивний 1, квартира 1, цього апріорі тут не може, тому що проєкт не потрапляється під без будинку. Це вона ходить вже скільки, а скільки я на посаді, скільки не ходиш, скільки до нього вона почала ходити, і до цього року 5 чи 6 років. Так ходить, я, мабуть, тут з 2006 року. Ну так, а ще раз, чесно говоря, не думав, в чому проблема? Ну там проблема, там, я не впевнена, що цей ход їм поможе, тому що там проблема ще в другому. У них два дома, фактично, на одному участку. І там переплітаються ще общі сараї, там постройки. Тобто їм в ідеалі, щоб оформити, оцей будинок, він приватний. Да? Там два власника, как би, питань немає. Єдине, що у них... сараї з оцього багатоквартирного будинку, який, ну це ж Коповські ці дома, що їх там по нескільки було, ніхто ж ніколи не оформляв там землю. А вони розподіл хочуть зробити. А розподіл там же ж, ну їй предлагали, давайте ми зробимо вам техпаспорт, от як на окремо, тому що в техпаспорті, той, що на сьогоднішній день, оці два дома і всі ці постройки, вони на одній земельній ділянці розташовані. Ну, так як можливо до тих паспорт зробити, вони там десь сарай попадає до того будинку. І от вона не хоче. Вона не хоче відмовлятися від того. Не зробиш. Не сходовські дома. Розділити. Дома вони там віддільно, а сараї в один ряд. Ну так, так і раніше робили. І її там якийсь крайній попадає, у нас десь сидимо, сусідами не мириться. То мусор не там положили, то рельовки натягнули не там, то, ну, як завжди буває. І вона не може оце вискити її повністю, тільки себе повністю, коли не може зробити. Може отак, от щось у неї вийде, вона... Ну, хай його може, ще так, не знаю. Так, ще питання до вашої пропозиції. Це Гуркова, пан Так, пропоную підтримати даний проект рішення, винести його на розгляд сесії. Хто за? Одним голосом 4 за, один не голосував. Не, он учит, как правильно жить. Конфеты есть. Про заточення документації, забустрою та приватизацію загальних ділянок. Даний проєкт рішення стосується заточення проєкту самоустрою, перша його частина, які розроблені відповідно до раніше наданих дозволів на їх розробку. Ну, це все житлові будинки, гаражі. Додаток перший і додаток другий стосується відведення земельних ділянок та передачі їх приватну власність власникам житлових будинках, які на них розташовані. Шевченко Олександр сьогодні є, не кандидат в президент, до нас хоче фактично просити. Шевченко Олександр, це ходить, кажуть, не кандидат в президент, а може докладати кордон. Широка Чікова, там ізначально було ОСББ, земельна ділянка, да, була сформована, передана ОСББ, а також вони зробили фонду цієї ділянки і на окремі розділили її на окремі. Тепер окремо на кожну ділянку змінюють цільове призначення. А по гаражам, от я вижу,
это уже існуючі якісь гаражі земельні ділянки? А який тут сочить? 12. Ну, це чайка, гаражі. Та ні, ось 6, 7. 6, 7 тут. А, це огороди. А от тут написано гаражі. Ну, вони використовують як городи. Це просто там тут житлову забудову по плану зонування, там санітарна зона. Не поняв. Вони використовують як городи. Угу. А написано як гаражі. Угу. Ну, що, щоб оформити земельні ділянки, так вони оформляються вже як гаражі. Як гаражі, а вони фактично, ними це по-поєктово, по спецучилищу. Вони використовуються як огороди, фактично, огороди. Вони зверталися декілька разів, щоб питання оформити більш будівництво. Але там захисна зона, і цього не можна. Вони вирішили хоча б під гаражі, щоб уже оформити, хай не все, але хоч якийсь кусок оформити під гаражі. Вони використовують, так? Так, фактично. Це не нова земельна ділянка, це фактично використовується. А захисна зона в зв'язку з чим? А там вже оці провода. Ще питання? Це просто їхні управи. Пропоную підтримати даний проєкт рішення, винести на розгляд сесії. Хто за? 4 за, не голосував. Так, наступне питання про затвердження документації землеустрою та надання в оренду і постійне користування земельних ділянок. Пункт перший – це діючий договір оренди, ну просто він закінчився у термін дії. Пункт другий – нова земельна ділянка, яка сформована під автозаправну станцію на Кириковському 25. Опять забула, як вона називається, а вона якось на А. Авіас. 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 Ну що, ти наче авіас, да. Ну, Кириковський, це ж на перекрестку Кириковському, так? Там. А, так, це та земельна ділянка, що перейшла нам із... Ні, вона переходила в маршал. Вона наша ліга. Ігорі. Маршал переходить. А ця була не оформлена? Так, там були другі маси, які мінялися до суми Петровку, суми автосервісу, там групу, в общем, і земля там не була сформована. І от що за все ми закупили за земельну ділянку? От молодці. А нарахувати мені там не хочеться? Заднім числом. А чого заднім числом? За попередні роки ми ж використовували під заправу. Нарахувати ми її можемо тільки з моменту, коли внесення відомості ТЗК та замінити. Ну так, а як там знаходилась заправна станція? Заправна станція там знаходиться вже більше 10 років. Ну ладно. Порішали люди в своє время. Вообще молодці. Стоїть дуже більше. Ну, тому що ми їх почали дергати, писати письма, приглашати комісію по самоврядному, вони трошки. І то вони дуже довго цей проєкт розробляли. Якісь там у них були складності з розробниками. Дуже добре, що на людей влияє рішення судді. Прекрасно. Слух розповідається. Інна Павловна, дивіться, у мене ще таке питання. Ми колись з вами по заводу «Сільхозмаш» по розподілу під майно і про використання земельних ділянок тобто, що беруть земельні ділянки виключно під своїм майном, а використовують прилеглі території, які нікому не там нікому не можемо передати далі. Да. Чуть позже. Тобто, як отут ми виходимо? Ці проєкти, які розробляються на сьогоднішній день, вони проходять екстериторіальне погодження і враховуються всі норми ДБН. Тобто... Ну, ДБН, понятно, дивіться. Ні один ДБН не запретить мені взяти під своїм майном, там, метр відступити. І... Ну, метр такого немає. Ну, хай два там чи скільки, під, для обслуговування. А територія завода, от, ну, зараз ви туди заїжджаєте, вона використовується повністю, взагалі повністю, там нема і метра свободного. Ну, зато земельні ділянки у нас пооформляли чітко під цими самими. Ну, там нема такого, що чітко під будівлю. Нема, так? Да? Ми з розробниками працюємо згідно і ми бачимося ці проєкти, то там в будь-якому випадку при розробці проєктуються підвізні шляхи, місця для стоянки, для парковки, для під'їздів, тобто, ну, так.
щоб зовсім вже в апрельську. Розриву є вільниця? А там ще, знаєте як, там ще непонятно, де вони. Там отут ділянка, там ділянка, там ділянка. Тобто немає таких, щоб, ну, тобто не всі іще власники будівлі, як правило, ж прив'язуються до суміжні ділянки, прив'язуються. Він же про це і каже, що частина форми, а частина постаються ці дирки, до яких не долітиш. Ні, вони ними будуть користуватися, але ж місто не передасть цю земельну ділянку, тому що туди не... Ось дивіться, там, ну, як і всі заводи, воно... Розташовані оці приміщення, вони так, ну, інтересно. Тобто є ті, які так в ряд йдуть, а є ті, між якими там по 200-300 метрів між ними. Звісно, що, ну, якщо у мене там 40 чи 50 квадратів, я купив собі этот, ну, вагончик там какой-то, да? Я взяв під ним, оформив там на 10 там соток. И все. А мне, я-то туда доехать должен, я машину свою выгоняю, возле нее ставлю, то есть там, ну, используется земельная делянка большая. Я за это говорю. Ну, есть же вимога законодавства, что такие земельные делянки должны формироваться без разрывов в межах линии. Так, червоные? Так и же есть. Это то, что... Где у нас червоные линии? А? Где у нас червоные линии? На территории завода. На території заводу. Я взагалі кажу, що вимога така є, що вони повинні формуватись без розриву. Тобто, да, вони повинні якось бути сумарні. І та ділянка, яка формується поряд уже вже сформованою, то знову прив'язується. А, ну тоді нема питання. Це ж приблизно те ж саме, що він Бондаренко тоді як підлетівав. О, зайшов, не спів я. По багатоквартирним будинкам. Є вимога формування кварталу в межах червоних ліній. Не можна бути там, що тут, в межах червоних ліній. Оце я за цим питаю. А по, до речі, на чисто підприємцями, от по центральним ділянкам є одна заява, я знаю, прислана Сугака. Та, що, по железній зробити, так. От вони колись купили під'їзду колію, щось там якийсь налів, бо вони її купили, під'їзду колію. Під цією колією сформована земельна ділянка, 3-2 гектара. Щось 3 чи 3-7 гектара сформована. Тепер вони, колія їм інтересна, а все остальне стало неінтересне. Він подає, от зараз подав, документи, прошу змінити, оставити її 0,8, тобто він бере вступання від колії там, не знаю по скільки, по 2 метри, тобто колія цікава, а все остальне мені не потрібно. Ну, і що? І що? І що? А за ті 2 метри хто буде? За 2 гектари. За 2 гектари. Ніхто. Ніхто. І нікому ж не отдасть. Діло не в охоронній зоні навіть, а якщо у нього є майно там. До нього повинен бути доступ. Тобто хто візьме отут, щоб через його територію потім ні, там, там іде железна дорога, там через неї ти переїдеш, не перескочиш, там якісь мазутні резервуари, щось там. Тобто вони йому не нужні, він одні відказується і каже, дайте мені ось мені під колі, вона мені можна, все остальне мені не нужно. І земельна ділянка і сформована, і ще ж розмущався, як я йому кажу, подожди, так же ж не буває. Ми ж тобі нікому більше не віддамо, а мені вона не нужна. А тоді взагалі платити не буду. Ну, я йому сказав, що ми будемо через суд стягувати, як ми будемо платити. Слуга. І він, це про ціну ж питання? Так, він одразу вже звертався, тепер зайшла ця заява. Я думав, що там друге, що там ото він звертався під приміщенням, що там якось він ділив поділ земельної ділянки, що відрізав вони кусочок. А конкретно, я опять же відкриваю схему, ну, ребята, так же ж, ну так не буває. Ну, діло в тому, що якщо суб'єкт підприємництва має намір здійснити поділ ділянки, то він повинен аргументи подати, що саме так, таким чином йому це необхідно, він повинен довести. Ну, да. І що в подальшому ця земельна ділянка може бути використана. Да, і, ну, а ми з точки зору її інвестиційної привабливості теж ж повинні оцінити цю ситуацію. Так возмущається, да. Що ми душимо підприємців. Ну, так. Да. Ще питання, зауваження, пропозиції відсутні. Пропоную підтримати даний проект рішення, що ми винесли на ходу сесії, хто за, хто за. Так, наступне питання про стан використання земель та територіальної громади міста. Ну, скажу коротко, багато говорить, що у нас територія землі доволі таки нормальна площа, і майже представлення землі
стосується використання цих земельних ділянок, які підлягають там передачі власність, постійно користування дороги, то звичайно хочеться дуже покращити ситуацію з оформленням земельних ділянок під об'єктами будівництва, будівлями, які приватної форми власності. Тому що ну нами проводиться звичайно певна робота, певна євробота. Я вважаю, що він ну досить таки непогано ведеться, тому що ми в минулому році отримали майже 200 тисяч додаткових коштів в рахунок стягнення збитків. В цьому році отримали 315 тисяч також за рахунок проведення роботи самоврядного контролю, проведених позовних заходів, також заходів судового стягнення, врегулювання. Але, на жаль, на сьогоднішній день ще досить великі тиші землі залишаються неоформленими. І, ну так, знаєте, якщо прорахувати навіть ті об'єкти, що у нас є по місту великі території, які ми бачимо, це нафтопромаш колишність, Охтирсільмаш, швейна фабрика, то навіть прорахувавши ці площі, ми бачимо те, що ну, десь більше 25 гектар у нас земель ще підлягають оформлені. Використовуються, де не використовуються, але є право власності на будівлі, і, на жаль, підприємці на сьогоднішній день вони не свідомі того, що коли є право власності на будівлю, то це нерозривно пов'язано з використанням земельної ділянки і пов'язане з необхідністю законодавчо, причому закріпленою щодо оформлення права на цю земельну ділянку і своєчасного внесення оплати за користування. А ось дивіться, останнім пунктом прописано, протягом 18 років укладено 121 договір оренди землі, з них 5 договорів по нововідведеним земельним ділянкам. Тільки 5 за... По новим, так, по новим ділянкам. Тільки 5. Ще, да, 5 було в цьому році і 11 було в минулому році. 17. Да. А ну, на сьогоднішній день, якщо проаналізувати січень-лютий, ці дві сесії, да, то у нас тут подано звернення вже 16. Вже 16, так? Ну, це тільки подані заяви. Із них зараз звернулися за укладенням договорів 6. Ну, маємо надію все-таки. Ну, тому ні, що ні. Практично всі судові позови, які ну, подані нами, да, вони всі задоволені. Одна справа не залишається ще на розгляді. Одну справу буквально ось на днях ми отримали позитивне рішення суду. Тобто, наші позовні вимоги задовольняються. Я чому питаю? І на... Зробили ж, може, вже крок на зустріч. Зробили крок на зустріч, так, повезли ставки. Так, і, вже... і за весь 2018 рік тільки 5 договорів. І на мало того, в сумі 92 тисячі, ну, 93 тисячі всього лише. По тим судовим справам, по яким ми виграли, включаючи депутатів Охтирської міської ради деяких, позитивні рішення суду є про сплату, і вони не заключають посередині договору. Навіть депутати Охтирської міської ради. Ну ось, я просто дивлюся цифри. 5 за 18 рік, це ставка була скільки у нас? 3% землепромисловості і 5%. Ні, а була ось, що всі, зараз вже у нас 3%, так? Була 5, тепер 3. Тепер 5 і 3. Скажіть, я хочу для себе поняти, уточнити. У нас там же ставка для окремо стоячих будівель, ну, тобто частка, ну, рівна одиниці, а ті, та, що доля частки, у них залишилось 5%. Да. Ну. У них залишилось 5, тому що там нормативна грошова оцінка для 0,307, оце будівель та будівель, ще окремі, 2,5 коефіцієнт застосовується, а під багатоквартирними будинками з об'єктами комерційного використання там 1,5. Якщо ми прораховуємо зараз нормативну грошову оцінку одного квадратного метра, ну, порівняти, да, там і там по різним цим категоріям, то виходить, що на 40% для багатоквартирних вона вже менша в зв'язку з застосуванням цього. По факту ціна для підприємця одинакова, що там, що ми беремо 3% зараз
то у нас 2,5, що ми говоримо 5% під багатоквартирним, у нас ми виходимо на однакову орендну плату. Я зрозумів, ставка податку змінює, а цей коефіцієнт, він колись змінився? Зв'язкує з тим, що з'явився новий класифікатор, новий кодекс, 0,2,10. Раніше чого не було. У 2018 році були внесені зміни до класифікації земель і з'явився абсолютно новий код 0,2,10, який звучить для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами Тепер, щоб ще раз поняти, це зміни у 18-му році відбулись? Так. Ні, так це виходить, у нас договорів ОГОГО, дійсно. ОГОГО. Так вони ще ж були, про що тут договорово, це ж ми вносимо тепер зміни в рішення, вносяться зміни в ДЗК, забивається оцей новий квит, і люди отримують вже ту нормативну грошову оцінку, яка відповідає дійсності на сьогоднішній день. Хорошо, і механізм все-таки виходить, як все одно людина звертається в адмінцентр, так? Бере грошову оцінку, подає декларацію, платить орендну плату. Бере нову грошову оцінку, де вже буде коефіцієнт новий. 1,5. Зараз 1,5, а був? Ну, взагалі не було цього коду. Він появився цей код. 2,5. Раніше у нас і багатоквартирні будинки, і будинки окремі, ну, магазини, так, ті, що і там, у нас вони всі йшли по електронному 7. І там, і там. А тепер пішло розмежування. Все. Ні, зараз я для себе хочу уточнити. Дивіться, зараз маса підприємців з 7 договорами. Змінився коефіцієнт, які їхні дії в будь-якому випадку їм потрібно йти і перезаключати? Перезаключати їм не треба. Їм достатньо внести зміни в рішення, на підставі внесених змін в рішення, оце де ми розглядали з вами проєкт рішення, вносяться зміни в ДЗК і люди отримують вже нову нормативну грошову. Це там, де не змінився коефіцієнт. А де було 5, стало 3, потрібно додаткову угоду заключити. Так, ті заключають додаткові угоди. Ви ж писали про це. Ні, я зрозумів, тут трошки... Коли звертався туди, в адмінцентр, то я їх не помню, то я не знаю. Власно, Миколайчук, давайте. Так, ще одна пропозиція рішення. Пропоную підтримати даний проєкт рішення, внести на роботу сесії. У нас що, хіба регламент у нас? Так. Ніхто не заперечує, це ще хвилина, так? Так, у нас звіт про роботу відділу ведення державного реєстру виборців. Так, звіт у вас є, ви не познайомились. Це програма роботи комісії. Давайте питаємо. Так. Спеціально попустив. Дайте мені паралік питання. Що ви хотіли? Паралік питання. Та ще нічого я не забув. Ні. Так, там є звіт, звіт є. Так, по звіту. Питання завершують. У нас виборців 36508. Із них 1042 вибули. Ну, мають... Право на голосування прийти на свідчення, скільки є цифру виборців? Давайте я розкажу. Відділ ведення державного реєстру виборців, він як живий організм. Кожного дня, кожного часу відбуваються зміни. Станом на сьогоднішній день виборців всього в реєстрі 36517. З виборчої адреси, які на даний час сьогодні, допустимо, в списку, це 35482. Без виборчої адреси це 1035, це вибувши, нікуди не прибувши.
якщо вони зареєструють свої проживання, значить вони попадуть. Якщо у нас, які мають демонструватися, 448 чоловік, які це саме будуть? Так, в них є відмітка за поданням відділу охорони здоров'я, які відомості подаються нам щомісяця. Ці люди були подані у відомостях періодичного поновлення, у них стоїть відмітка в програмі МСП, також в списках, одразу, навіть і в попередніх списках, буде в фотографії приміточка стоять МСП, це означає про те, що людина буде голосувати вдома. Це не залежно, вона прийшов і написав заяву, щоб мені зразу розуміти. І плюс до цього, можуть ще ці виборці, які на ці участки зареєстровані, розвернутися ще додатково, так? В смислі, як додатково зробити? Ну, що він там заболів, постійно не здать, є тимчасово. Ну, це ж постійно. Це ті, що постійно не здать, самостійно пересуватись. В них є відміточка, і навіть прийде запрошення, запрошення більше володимо. В запрошенні буде прописано, що у вас десь така відмітка, і ви маєте право проголосувати вдома. За вас приймуть. Якщо людина тимчасово не здатна пересуватися, вона має право звернутися до дільничної виборчої комісії з заявою і довідочкою про стан здоров'я написати заяву. Ну, звичайно, вона сама не зможе звернутися, вона через кого? Через рідних близьких, які повинні потурбуватися про неї. Звернутися, написати заяву, дільнична комісія на своєму засіданні розглядає ці питання і надає вирішує. Чи будуть підключені? А скажіть, будь ласка, коли будуть списки передані до ДВК? Дільнична виборча комісія розпочнуть свою роботу вже з 14-го, 13-14-го вони формуються. І з березня повинні провести своє засідання. Попередні списки виборців ми будемо друкувати і передавати 22-го. Березня попередні списки та запрошення вже будуть на дільничних виборчих комісіях. І виборці можуть вже звернутися до ДВК для того, щоб перевірити себе і вже будуть отримувати запрошення. За 18 днів до дня проведення. Уточнення, коли має право виборець, ну, уточнити себе у списку, має на увазі, за скільки днів до початку? Прямо зараз може звернутися. Ну, зараз? Ну, не пізніше, по-моєму, 3 днів до початку. 25 березня, останній день, коли ми опрацьовуємо всі заяви, програма закривається службою розпорядження та реєстру і будуть формуватися вже уточнені списки виборців. Після 25 березня ми вже ніяких змін внести не зможемо. В реєстрі ми, звичайно, зможемо змінити, але в списках вже ні. Людина, якщо не внесена до списки, вона може викладати до суду. І суди в одному порядку будуть розглядати їх звернення. Але теж за 2 дні, до 28 березня, суди приймають позитивне рішення, не було ніяких питань. Скажіть, що ці люди були прописані до 15 февраля по одному адресу. Должны были голосовать, допустим, школа номер 3. Они поменяли место жительства 15 февраля, вот, которое прошло, и стали жить вот по где, ну, к примеру, там на Ленина, первая школа. Они должны куда-то ходить дополнительно, или они автоматически переносятся в другое? На сьогоднішній день вони повинні автоматично попасти до всі зміни, які повинні попасти до нас, тому що суб'єкти подання відомості, які займаються реєстрацією зняття реєстрації подання. Мені нужно знати, куди йти, єдине голосувати, або краще піти перевіритися. Вони можуть навіть через мережу інтернет зайти на особистий кабінет виборця, внести свої дані і знати, що чи дійсно вони є в списках, чи немає. Можуть до нас зателефонувати. А взагалі до 1 числа, 1 березня нам суб'єкти подають відомості за лютий. З 11 березня вони подають проміжуток з 1 березня по 10. Ті, хто прописався, помер, змінив прізвище. Далі на уточнені списки вже будуть подавати 20 числа. За період з 11 по 19 включно. Скажіть, ще таке питання задають мені виборці. Якщо у людини повноліття, ну, скажімо, право голосування наступило в період між, ну, складенням попереднього списку, ну, наприклад, від 22 березня по, ну,
по 29-те. От як, от фактично, він повноліття ще не набув, коли складаються списки, а ну, набуває повноліття іменно за цей день. Ну, за день на виборі. От як ви не мають права, а в списках його не буде. Він буде в списках відомості про осіб, яким до дня голосування виповнюється 18 років. Відділ з питань державної реєстрації нам подає ці відомості за місяць прямо до 31 числа, вони вносяться в програму і автоматично ці відомості, ті люди, які будуть подані, будуть внесені до списку. Ну, все одно треба перевірити, чи будуть вони хоча б у відомостях. Є така ситуація, що в зв'язку з цим періодом, коли почали видаватися пластикові паспорта, коли почали передаватися повноваження від міграційних служб до органів місцевого самоврядування, до територіальних громад і так далі, відбулись такі періоди, коли, можна сказати, потерялася інформація про цих, вона, тобто, не вся інформація, не повна інформація доходила до відділу ведення Державного реєстру виборців. Тому ми і акцентували цю увагу, і всім акцентуємо увагу взагалі. В засобах масової інформації скрізь проходиться інформація, що особи, яким з 99-го року виповнилось 18 років, повинні перевірити себе в реєстрі виборців. Розібралися, як будуть військовослужбовці строкової служби голосувати, тільки зареєстровані в інших населених пунктах? Звичайно. Ми з військової частини, 13-26, вони будуть 22, вони будуть голосувати там, де будуть дислокуватися. Вони звертаються до органу ведення реєстру ближайшого, які будуть зміни на місці голосування. Так само ми працювали з нашими. Вже у вівторок вони підійдуть з списком. Звичайно, ми тримаємо зв'язок з цим. А на чому ж напише письмо, якщо, вибачте, але він підпадає до ближайшого. Ну, я все йому нравиться. Чи вже мені нравиться? Все. Хто його заборонив? Я всім вдячна.